Мікрорайон Біла Акація у Скадовську. Саме тут не може приватизувати свою земельну ділянку Людмила Бут. Коли ми купили цей будинок, от, приватизувати його не як 55% готовності на право власності через рішення суду ми встановлювали право власності, а земельну ділянку з 2008 року ми не можемо приватизувати. То опиралося, генплану не було на ці землі, а далі я не знаю, що там. Зі своїм питанням жінка приходить до міського голови. Перший раз ви коли звертались? Ой, ну перший раз у нас у 2011 році є в мене вдома рішення, але я ж просто їх не брала, потім було в 2018 році. На Білі Акації, які видавалися землі людям після Чорнобильської катастрофи, там багато будинків побудовано, люди живуть, там є магазин, туди ходять автобуси, але ж люди там не можуть приватизувати свою земельну ділянку, оскільки при підготовці документів Держгеокадастр дає негативний висновок, говорить, що це територія за межами міста. І фактично вони праві, тому що проєкт погодження меж міста, він досі не погоджений нам фінально, хоча ці роботи розпочиналися і в 2012 році були, і були в 2017 році. І сьогодні ми знову на тому етапі, що нам кажуть, доведіть, де ваші конкретні території. Тобто це йде такий стопор. Олександр Яковлєв говорить, що у 2016 році частину земельних ділянок, де будинки були введені в експлуатацію, приватизувати вдалося. Стосовно проєкту землеустрою щодо встановлення та зміни меж Скадовська, міський голова говорить, що до Держземресурсів зверталися та отримали зауваження, які виправити складно. Головне зауваження, яке нам не вдалося виправити, це відсутній перелік земельних ділянок державної власності, зазначення їх кадастрових номерів, місця знаходження, площі та цільового призначення, які переходять в комунальну власність відповідної територіальної громади, стаття 46 закону України про землеустрій. Насправді, уявіть собі ситуацію, тобто ми з 640 гектар розширяємося до 1452 гектари, і нам на всі ці земельні ділянки, які ми хочемо розширити, необхідно чітко вказати кадастрові номери, місця знаходження, площі і тому подібне, цільове призначення. Але багато там земельних ділянок було таких, які вони були невідомого користування. Це перша проблема, тобто ми не змогли надати такий перелік. У відділі землевпорядкування, архітектури і земельних відносин говорять, що ситуація Людмили Бут вирішиться позитивно. У неї рішення є суду про визнання права власності на недобудований житловий будинок 55%. Це вже є право власності на недобудову. Тому їй сьогодні зробить в двох екземплярах ці документи, паспорт, техпаспорт, рішення суду і прийти до нас написати заяву. Ми винесемо на сесію і на виконком, а потім на сесію. І все, питання буде вирішуватися. Та, за словами Лариси Бабенко, не можуть приватизувати земельні ділянки і ті, хто проживає у житловому масиві колгоспний. Ускладнено все тим, що немає документа на міську раду, у якому було би зазначено рішення на проєкт землеустрою. Тому на даний час можна лише оформити кадастровий номер і розмістити у базі свою земельну ділянку. Еріка Авдєєва, В'ячеслав Годус. Новини на Суспільному. Херсонщина.